Ми хочемо защедрувати, з Новим роком привітати. Щастя, радості, здоров'я всім вам побажати. Дай Боже вам любові і тепла, добра в сім'ї і затишку веселі, щоб щастя, світла музика текла, різдвяні свята, щедрі і веселі. Хай здійснює бажання рік новий, хай ваша доля процвітає. З чудовим святом, радості і мрій ми щиро і сердечно вам бажаємо.